До початку нового навчального року залишаються лічені дні, і от на сьогоднішній день до мене поступають в першу чергу такі питання. Перше – це в якому форматі буде відбуватися навчання, і друге питання – це як же підготовлені заклади до нового навчального року. Тому я почну по черзі. На сьогодні всі області України перебувають в зеленій зоні, і це означає, що навчання в закладах освіти розпочнеться в звичайному очному режимі. Тож наших дітлахів на 1 вересня чекає свято першого дзвоника. Ми зібрали інформацію від закладів освіти, і більшість закладів освіти дане свято планують провести у вигляді святкової лінійки. Традиційно вже після святкової лінійки пройде перший урок. В цьому році він приурочений тематиці 30-та річниця Незалежності України. Ну а тепер уже більш детально щодо готовності закладів до нового навчального року. Комісія управління освіти протягом 3 днів здійснювала моніторинг готовності закладів до нового навчального року. На що ми звертали увагу, які питання вивчали? Перше питання – це дотримання санітарно-гігієнічних вимог в класних кімнатах, навчальних кабінетах, у спальнях, групах, де перебувають діти. Далі ми звернули увагу на стан будівель, стан відмосток, як облаштовані пандуси. Вивчили детально питання стану електробезпеки, пожежної безпеки, цивільного захисту. Приділили увагу також підготовки харчоблоків до нового навчального року. І ось на сьогоднішній день по результатах моніторингу готовності закладів освіти до нового навчального року можна зробити такі висновки, що всі заклади освіти готові до нового навчального року. Проте, є невеличке таке проте, що 2 заклади у нас продовжують перебувати на контролі. В ході перевірки було зроблено цим закладам незначні зауваження, і комісія запланувала іще раз безпосередньо перед 1 вересня, 30 серпня, 31 серпня відвідати ці заклади і подивитися, як же саме вони відреагували чи усунені відповідно недоліки. Я думаю, що все буде добре і всі заклади 1 вересня успішно приступлять до нового навчального року. Хотілося також трошки внести конкретники, що ж було зроблено по дошкільних навчальних закладах по школах. Почну, мабуть, із дошкільних навчальних закладах, тому що вони обслуговуються централізовано. І ось в цьому році, вже до початку нового навчального року, з місцевого бюджету на придбання товарів, обладнання для дитячих садочків було виділено більше ніж 800 тисяч гривень. Що саме було куплено і в яких садочках проводилися роботи. Ось, зокрема, комп'ютерна техніка – це садочок номер 1, 18, 24, 27. Побутова техніка, а саме праска, м'ясорубка, холодильник, пральні машини та бойлер були закуплені в такі дитячі садочки, як номер 2, 12, 17, 19 та 23. Лінолеум в одних із груп могли постелити садочки 17, 18, 19, 21 та 23. Крім того, всі заклади дошкільної освіти отримали в певній кількості фарбу. Це фарба як для підлоги, так і для фарбування спортивного обладнання та для ігрових майданчиків. Хочу наголосити, що до кінця календарного року всі дошкільні навчальні заклади забезпечені антисептиками, миючими засобами, пральним порошком, господарським милом і всіма необхідними іншими миючими засобами. Турбують багатьох питання меблів. На сьогоднішній день, що вже встигли купити і що передбачається ще зробити? Дошкільний навчальний заклад номер 26 отримав нові стільчики. І найближчим часом заплановано навіть до 1 вересня, що дошкільний навчальний заклад номер 17 отримає ще нові ліжечка.
Крім того, з метою дійсно якісної підготовки до нового навчального року у всіх закладах було здійснено лабораторні дослідження. А саме, це проби води, дослідження на освітленість та на мікроклімат. Крім того, проведено повірку вогнегасників, повірку лічильників, повірку манометрів, здійснено заміну та ремонт гідрантів. Тобто роботи проведено чимало. Але це ще не все, тому що попереду опалювальний період і в 7 садочках буде здійснено заміну теплових лічильників. У 2 садочках це замінені старі лічильники, які вийшли з ладу, і в 5 садочках, де зараз вже встановлені технічні умови, будуть встановлені нові теплові лічильники. Це, звісно, дасть колосальну економію на комунальних платежах і тим самим відкриється ось така от можливість для поліпшення матеріально-технічної бази не лише в цих закладах, але, відповідно, і в інших закладах в цілому. Крім того, до кінця календарного року будуть встановлені металопластикові вікна. Металопластикові вікна в садочках будуть встановлені за кошти державного бюджету. Вже є постанова Кабінету міністрів. Ці кошти в першу чергу затверджені за сприяння народного депутата Сергія Ярославовича Рудика. На сьогоднішній день оголошена спрощена процедура на виготовлення проєктно-кошторисної документації на встановлення металопластикових вікон ось в цих садочках. Заклади загальної середньої освіти, школи, вони обслуговуються децентралізовано, тобто вони мають автономну бухгалтерію і керівники загальних закладів освіти здійснюють самостійно закупівлі. Тому на сьогоднішній день у всіх закладах загальної середньої освіти керівники вже провели звіти перед громадськістю. Всі, хто бажає, цей звіт перед громадськістю можна передивитися безпосередньо на сайтах шкіл, вони є у вільному доступі. Хотілося кілька слів сказати по школі 11. Це школа, в якій проводиться велике будівництво. Це єдина школа в нашому місті, яка фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. На сьогоднішній день велике будівництво продовжено, але зроблено вже досить таки багато. В першу чергу це внутрішні роботи, тому що для нас головне, щоб зараз діти з 1 вересня приступили до занять. Отже, класні кімнати, де будуть навчатися діти. І також місця загального користування чекають на своїх учнів. Проте будуть продовжені зовнішні роботи. Звісно, що вони будуть проходити із дотриманням всіх правил із безпеки. До кінця року, а можливо навіть найближчий час, місто отримає ще 46 ноутбуків. Ці ноутбуки розподілені між закладами освіти. Але, на жаль, розподіл даних ноутбуків по закладах освіти здійснювало не саме місто Сміла, це, звісно, зробило саме міністерство. Хочу сказати, що під час моніторингу ще комісія звернула увагу про те, як же будуть працювати школи в умовах нової української школи. На нову українську школу було виділено 1 мільйон 750 тисяч 728 гривнів. І більшість керівників вже здійснили закупівлю – це меблі, це комп'ютерна техніка та дидактичні матеріали. Із цих коштів 30% – це було з місцевого бюджету і 70% – це із державного бюджету. Ось такий моніторинг готовності закладів підготовки до нового навчального року, ви знаєте, має свої плюси, тому що ми побачили не тільки те, що готово на сьогоднішній день, але і намітили собі план на майбутнє. Тобто, що треба зробити і в дошкільних навчальних закладах, і в закладах загальної середньої освіти. В першу чергу, на що я звернула увагу, на що звернула увагу комісія. Ми замінюємо в цьому році теплові лічильники, але є ще потреба в установ водяних лічильників. Я думаю, що місцева влада підтримає наш проєкт освіти і вже до кінця цього календарного року в садочках на харчоблоках будуть встановлені водяні лічильники, тому що це також дасть економію коштів і тим самим це можливості для поліпшення матеріально-технічної бази закладу. Далі. Потребує ремонти санвузли у багатьох закладах освіти, як в садочках відповідно, так і школах.
школа. В окремих садочках басейни, які підлягають ремонту, і я думаю, що на це ми звернемо увагу, закладемо кошти вже на наступний календарний рік. Огорожі – це актуальне питання, тому що заклади освіти звертаються, що обов'язково має бути в закладі огорожа. Тому я думаю, що ми також це питання будемо вивчати і вже в наступному календарному році підійдемо до фінансування огорож. Ну, загалом, на завершення хочу подякувати всім за підготовку до нового навчального року. Хочеться, щоб цей новий навчальний рік був успішним, цікавим, пізнавальним, приніс досить багато здобутків. Я дякую всім вам за допомогу, за підтримку, за розумінням. Тому що тільки разом ми можемо дійсно зробити освіту нашого міста набагато кращою.